У студії новин Василь Скрипка. Вітаю вас. Двоє людей померли внаслідок отруєння чадним газом у приватному будинку. Сталося це вчора близько 19-ї години в селі Данильче Рогатинського району. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. На місці події працювали працівники Рогатинського відділення поліції та аварійна бригада Рогатинського управління газопостачання та газифікації. Попередня причина смерті людей – це отруєння чадним газом через порушення правил експлуатації пічного опалення. Чотирьох людей врятували з пожежі, яка сталася вчора близько 21-ї години у місті Долині на вулиці Шептицького. Серед них – одна дитина. Там загорілася кімната квартири на першому поверсі 10-квартирного двоповерхового будинку. Про це повідомили в управлінні з питань цивільного захисту облдержадміністрації. Під час ліквідації пожежі рятувальники врятували трьох людей із другого поверху. Одну дитину винесли по сходовій клітці. Акцію «Дій проти насильства» проведуть сьогодні в Івано-Франківську. Учасниками заходу будуть представники поліції, влади та громадських організацій. Вони розкажуть, як протидіяти домашньому насильству. Початок об 11-й на Вічевому майдані. Поліцейські Івано-Франківщини запрошують мешканців і гостей обласного центру приєднатися до участі. Під час заходу представники поліції, влади та громадських організацій розмістять локації з інформаційними матеріалами. Поліцейські розповідатимуть, як діяти у випадку домашнього насильства, куди звертатися за допомогою та яка за це передбачена відповідальність. У рамках заходу заплановано проведення різноманітних флешмобів «Долоньки проти насильства» та «Дій проти насильства». Окрім того, учасники заходу зможуть отримати правові консультації від працівників центру безоплатної вторинної допомоги та соціальних служб. Міське управління транспорту та зв'язку замовило робочий проєкт для розробки світлофору на перехресті вулиць Хіміків Галицького у Івано-Франківську. Начальник управління Андрій Гігулюк розповів, що погодження документу триватиме до 3 місяців. Нагадаю, що із петиції щодо зміни маршруту комунального автобусу під номером 55 жителі міста ще навесні звернулися до міського голови. Докладніше про це Наталія Олексієнко. Поставити світлофор, який працював розумні світлофори, під'їжджає маршрутка, натискає кнопочку, включається зелений і повернув на Галицьку, нажав знову відбой і світлофор відключився. Все, і рух пішов, як має бути. Микола Красуляк – один із тих, хто підписав у березні петицію про зміну схеми руху комунального автобусу номер 55. Житель мікрорайону Пасічна просили, аби автобус повертав на Целевича, далі їхав на Хіміків і повз радіозавод повертався на Галицьку. Петиція справедлива, бо мікрорайон, оцей, що між тролейбусним депо і з 24-ї школи, там це дуже великий, там, можна сказати, друга правопасічна. І там, як кажуть, одного 25-го маршрута, який заходить от з міста, ну, він якось не охвачує того всього. А от на автостанції йдуть багато маршрутів, от з моста прямо по Галицькій на автостанції. Василь Солочук живе неподалік від вулиці Галицької. Каже, особисто для себе не бачить необхідності змінювати рух автобусу. Автобуса номер 55. Ну, поки що ми задоволені цим маршрутом, який є. А що треба іншим людям, то навіть інший маршрут роблять. Автобусів є аж 37, може не мають де діти, вони дуже часто ходять 55. Начальник міського управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк каже, що змінити схему руху 55-го автобусу можливо до кінця 2020 року за умови фінансування проєкту. Крім того, що має бути встановлений світлофорний об'єкт, має бути ще встановлена додаткова смуга, ліва смуга при повороті з вулиці Хіміків на вулицю Галицьку. Відповідно, має бути розширення дороги, а це за собою тягне реконструкцію даного перехрестя. Відповідно, всі комунікації, які там є, якщо є якісь теплотраса, водоекотехпром має свої комунікації, також є лінія комунальних підприємств «Електротранс», всі упори треба перенести, багато великий обсяг робіт. Відповідно, на даному етапі є погодження всіх цих структур по перенесенню мереж. Відповідно, далі розробляється схема організації дорожнього руху і сам проект з коштовності. Перші комунальні автобуси номер 55 виїхали на маршрут у березні цього року. Вони сполучають приміське село Крихівці та мікрорайон Пасічна. Згідно схеми руху, 55-й їде по Галицькій, заїжджаючи на автостанцію. 12 березня зареєстрували першу петицію з проханням змінити маршрут, аби автобус повертав на Целевича, а далі їхав на Хіміків і повз радіозавод повертався на Галицьку. 18 квітня депутат Андрій Строїч від імені жителів вулиці Целевича звернувся до виконавчого комітету із проханням змінити схему руху автобусу
автобуса таким чином, аби 55-й їхав Пуцелевича та тролейбусній, а далі – за вже існуючим маршрутом. 25 вересня була зареєстрована ще одна петиція, в якій жителі просять створити новий комунальний маршрут, який би сполучив район 24-ї школи та тролейбусного депо з іншими частинами міста. Наталя Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. У студії для вас працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться вже о 8:30. Залишайтеся з нами.